Все разом поговоримо про ескізи. Отже, для того, щоб почати моделювання, нам необхідно зробити плоский ескіз. Це один з варіантів, яким ми можемо скористуватися. Перший варіант, натискаємо на кнопку створення ескізів, Create Sketch, та нам необхідно буде обрати площину. Тобто ми маємо декілька площин за умовченням, на базі котрих ми маємо змогу створювати наш ескіз. Це один з варіантів. Якщо ми обираємо створити на системній площині ескіз, усі елементи, що ми будемо додавати, вони будуть додані відповідно саме на цій площині. Але, крім того, є можливість створювати ескіз не тільки за системними площинами, а і на поверхні любого іншого об'єкту. Наприклад, ось на цій грані. Відповідно, якщо ми створимо декілька елементів на цій грані, то ми маємо змогу створювати геометрію саме з ескізу, який буде під потрібним кутом розташовано. Під час створення ескізу, наприклад, оберемо нижню грань чи бокову, у нас відкривається палітра керування ескізом, де ми маємо можливість, якщо ми ненавмисно змінили кут огляду видового екрана, повернути за допомогою кнопки Look at до нормального стану наш ескіз. Далі, ви бачите декілька перемикачів, які Sketch Grid дозволяє нам використовувати та бачити мережу, який дозволяє нам при моделюванні прив'язуватись до камірок цієї мережі або виключає цю можливість. Також безліч інших цікавих властивостей, о яких ми поговоримо пізніше. Далі. Якщо ви відкриєте Learning Panel, ви побачите можливості по праці з інструментом, який ви обираєте. Наприклад, ми маємо можливість у стрічці обрати групу Create, де є усі команди створення простих геометричних елементів, такі як команди Line, лінія, прямокутники, кола, дуги, полігони, еліпси та інші елементи, криви. Якщо ви активували команду створення лінії, ви побачите у навчальній панелі підказки, яким чином ми маємо змогу користуватись лінією, як перемикатись з режиму лінії до кривої та інші властивості команд. Нам потрібно при користуванні обрати першу точку нашого відрізка. Далі ви бачите два поля введення інформації. Поле введення довжини в відповідних одиницях та поле введення куту нахилу в градусах відповідно горизонтальної лінії. А отже, ви маєте змогу у будь-який час змінювати ці розміри з клавіатури, наприклад, натиснувши 22 см та натиснувши табуляцію, змінивши кут 40 на 45 градусів. Тобто клавіша табуляції і в Fusion діє як перемикач між полями введення інформації. Якщо ми задоволені
задовільнений результатом, натискаємо Enter на клавіатурі, створюючи відповідний відрізок. Ви бачите, що системні відрізки мають колір, блакитний колір. При створенні елементів ми маємо змогу отримувати два типи елементів. Форма розімкнена та замкнена форма. Наприклад, ось таким чином. Замкнені форми підсвічуються. Чому вони, чим вони відрізняються? Вони відрізняються, коли ми закінчуємо працю з цим ескізом та виходимо до тривимірного простору. Якщо ви будете користуватись командою видавлювання на замкнутому просторі, ви отримуєте твердотілу суцільну фігуру. Якщо ви будете користуватись інструментом видавлювання, вам буде предложено використовувати Thin Extrude, тобто щось на кшталт листового тіла ви отримаєте, використовуючи незамкнуті елементи. І ми не зможемо використовувати цей елемент для створення твердотілого об'єкту. Отже, під час створення ескізів в оглядачі створюється тека, яка має назву скетчі, ескізи. Любий скетч можливо відредагувати у браузері відповідним чином. Далі, ви бачите, що у декотрих елементів є ось такі позначки. Ці позначки є елементами, що мають назву constraints, обмежувачі. Отже, навіщо вони потрібні? Якщо цих обмежувачів немає, ви маєте змогу змінювати ці елементи любим чином, яким завгодно. Але іноді нам необхідно зробити так, щоб декотрі лінії були, наприклад, завжди горизонтальними. Отже, є обмежувач горизонтальності або вертикальності. Якщо його обрати та надати цій лінії, ви побачите, що вона буде завжди горизонтальною. А далі є обмежувачі, які мають змогу задавати параметри кутів. Наприклад, якщо потрібно зробити перпендикулярний кут між двома прямими, ви маєте змогу обрати ці дві прями, і цей обмежувач буде надано, і зараз вже ми не маємо змоги при редагуванні змінювати цей показник. При моделюванні тривимірних виробів є правило, яке ви потрібно виконувати, це використовувати обмежувачі, повністю обмежуючи можливості по деформації вашого плоского контура. Таким чином, якщо ви зробите плоский ескіз, він буде геометрично виконано правильно та не призведе ні до яких помилок. Які є обмежувачі? Є обмежувачі об'єднання ліній. Наприклад, у вас є декілька ліній, і вони повинні стикатись одне з одним. Тобто обирати декілька точок на цих лініях і об'єднувати їх, можливо, за допомогою coincident. А також є можливість створювати, наприклад, деякі об'єкти, які заздалегідь будуть якимось чином взаємодіяти з іншими. Наприклад, при створенні кола є можливість створити коло за касанням по лініях. Наприклад, ось цю лінію та ось цю лінію. І ви надаєте відповідному розміру коло. Або ось цьому, ось цієї лінії та ось цієї лінії.
і задаємо діаметр цього кола. У вас при моделюванні може бути такі варіанти, коли потрібно, щоб наступне коло було додано касання до цих двох елементів. Якщо ви спробуєте створити, наприклад, за командою tangent circle за двома чи трьома точками, ви побачите, що ця команда не працює з колами. Вона працює тільки з кривими. Що ж робити, якщо потрібно налаштувати касання саме кол? Нам потрібно буде користуватись саме ось цими обмежувачами. Є обмежувач tangent. Ми за допомогою цього обмежувача вказуємо касання цих елементів та касання ось цих елементів. Таким чином ми робимо можливості взаємодії цих елементів. Але ви бачите, що оскільки це коло було ніде у просторі не закріплено з іншим елементом, при користуванні обмежувача к цьому колу воно було перенесено. Отже, необхідно, щоб це коло теж було десь якимось чином закріплене та нікуди не рухалось. Ну, наприклад, ось таким чином. Далі ви бачите, що є можливості використовувати equals, дорівнює паралельність. Наприклад, нам потрібно, щоб ось ця лінія і ось ця лінія були паралельні одна іншій. Ми обираємо знак паралельності та надаємо цим двом елементам. У нас є перпендикулярність, у нас є фіксація положення. Тобто, якщо ми оберемо цей елемент та зафіксуємо його у просторі, він не буде рухатись. Але у нас рухається інший елемент. Ось таким чином. Якщо ви обираєте той чи інший обмежувач у палітрі навчання, ви бачите, яким чином цим обмежувачем можливо користуватись. Далі, ви побачили, яким чином можливо використовувати деякі елементи ескізу при створенні елементів та обмежувачі при налаштуванні позиції одних відносно інших. Також у нас є вкладинця Modify, змінення. Перш за все ми використовуємо інструментарій ножиці Trim, якщо нам потрібно якимось чином видалити частини елементів. В якості обмеження цих частин елементів у нас будуть ті об'єкти, які ми створили. Ну, наприклад, це лінії. Наприклад, ось така лінія. І ми беремо інструмент Trim і обмежувач. Це ось ця лінія. Тобто ось таким чином ми зробимо цю геометрію. Також за потреби ви маєте змогу використовувати скруглення. Наприклад, ось у нас є кут, і ви маєте змогу задати розмір цього округлення за допомогою значення у полі введення або за допомогою ось цього перемикача. Наприклад, ось таким чином. Далі, у нас є інструмент, який буде потрібен для використання, який має назву Offset.
Тобто обираєте криву, та ця крива буде обводити з тими ж параметрами, як і ви задасте відступ одного елемента від іншого. А за потреби ви маєте змогу робити складні елементи та їх клонувати за допомогою інструмента Move Copy. Обираємо цей елемент та переміщуємо його у якусь іншу позицію. Або, якщо потрібно клонувати, вибираємо активуємо команду, вибираємо об'єкти та натискаємо створення копії. Точка вставки обирається та нове місце розташування. Для виділення елементів можливо використовувати команду Trim або кнопку Delete на клавіатурі. За потреби можливо користуватись і тим і іншим методом. А отже, базові відомості щодо користування у режимі ескіза ми надали. Єдине, що ми маємо додати, це те, що можливо декілька варіантів типів ліній використовувати. Тобто бувають лінії основні, які потім можливо використовувати для створення тривимірних об'єктів, а бувають лінії construction, тобто допоміжні лінії, які потім не беруть участі у створенні тривимірних об'єктів. Але за допомогою ось цих допоміжних ліній ми маємо змогу створювати потім складну якусь геометрію. Ну, наприклад, ось. Пробачте, забув вимикнути. Ось такий сектор. Ось такий сектор. Та далі частина кола може бути ограничителем. Тобто ці елементи можливо видаляти за непотребу, використовуючи в якості обмежувача допоміжні геометричні елементи. Після того, як ви закінчили працю з ескізом, ми виходимо із ескіза, натиснувши Finish Sketch. Цей ескіз буде додано в відповідну теку оглядача. Також потрібно знати, що ескізи ми маємо змогу створювати не тільки на поверхні існуючих елементів, а і на допоміжних площинах. Допоміжна площина має назву Construct, і бачите, їх тут безліч. Перша площина Offset, тобто площина з відступом. На відповідному відступі від системної площини можливо їх створювати. Або можливо створювати допоміжні площини на відступах від гранях об'єктів. Наприклад, ось таким чином. Та далі ми маємо змогу створювати ескізи на цих допоміжних площинах. Та використовувати їх для створення тривимірних об'єктів чи такого іншого. Я сподіваюся, що вам було цікаво, то ви отримали нову інформацію про користування ескізами. Дякую за увагу, нехай вам щастить, на все добре.